Щодрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А я знаю, хто є вдома, пан господар. Де він сидить, кінці стола, на йом шуба, шуба льова. На той шубі сім котора, на той сім которі сім сільожечку, а нам дядьку по пирожечку. Як не даси пирожка, возьмем вола за рожка, виведем на мору, скрутим йому правіру. Рожком трубити, воліком робити, хвостиком поганять, своїх діток годувать. Полі в полі сам плуг ходить, за тим плугом Божа мати обідносить, Бога просить, зароди Боже, жито пшеницю, всяку пашницю, з колосочка, жита бочка, з колосниці, бочка пшениці, а нам дядьку по паляниці, хоч горіленька, аби сіленьку, хоч ячненька, аби смачненька.